Українці перекрили трасу на виїзді з Краматорська до Слов'янська та підтримують всеукраїнську акцію протесту «Право на працю». Більшість автівок одразу розгортаються та їдуть в об'їзд. Та Микола з дружиною вирішили перечекати в заторі вже зо 20 хвилин. Вот тоже стоят, вот везут, они везут, может груз портится людям. Я вот больной, мне надо ехать. Иному мешает. А в принципе это должно смотреть правительство наше и смотреть, чтобы люди имели работу, имели, правильно он говорит, кто будет работать. Наталя, підприємниця, каже, прийшла, аби відстояти своє конституційне право на працю. Вимагає спрощеної системи оподаткування та скасувати фіскалізацію. Допустимо, у вас сколько-то наименований, ви все це повинні закодувати, ввести в касовий апарат. Куча ошибок, куча просчетів. Саме цікаве, що ці всі ошибки, вони облагаються штрафами. І це все у нас створює шикарне поле для корупції. Понимаете, коли любой проверяющий прийде і скаже, а ось тут не так, а ось тут не едак. Штрафи 51 тисяча, понимаете? Краматорську червоній зоні. Одна з заборон – це торгівля непродовольчими товарами. Олександра продає взуття в торговельному центрі та обурена тим, що працювати наразі не дозволяють. У мене три найомних працівника, всі хочуть їсти. Отопительний сезон почав, мені треба платити зарплату. У мене у самої діти, я теж хочу кушати. Після години протесту пікетувальники їдуть під будівлю міськради. Малий бізнес хоче жити! Підприємці переконані, для всіх категорій бізнесу мають бути рівні права. Разрешить работать с соблюдением всех норм. Почему в Харькове красная зона, они как бы и работают, и рынки работают, и транспорт ходит, у нас хотят закрыть. Згодом до протестувальників вийшли представники влади. Мы встречаемся, садимся за круглый стол с вашим представителем в 13, да? Определяемся с вопросом кассовых аппаратов и рассмотрим второй вопрос о введении этих карантинных ограничений и пути к решению. Якщо підприємців не почують, ті обіцяють завтра знов прийти з плакатами до стін міської адміністрації. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».